привіт, друзі! Я вам хочу показати суперстильний та мегапрактичний ось такий комплектик, який складається з трьох позицій для малюка від бренду Carter's. Маємо два класних бодіка з принтом, на довгий рукавчик, а також зручні штанці. Давайте почнемо з бодіків. Це все 100% бавовна, тому вони максимально натуральні, м'які та приємні на дотик. Маємо ось такий білий з класним принтом, довгі рукавчики і для зручності при одяганні маємо ось такі кнопочки між ніжками, зручний круглий виріз горловини, тому не буде проблем з одяганням. І ось так бодік виглядає ззаду. Також маємо дуже класний ось такий бодік в полосочку, супер милим принтом, також бавовняний. І штанці мега практичні, адже мають пояс гумочку, яка не буде перетискати малюку. Замужені кроки вони йдуть і закінчуються зручними трикотажними манжетиками. І ззаді маємо ось таку супер класну, супер милу накладну кишеню. Просто ідеальний комплект, він дуже класно підійде, як домашній одяг для прикладу. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMommy.com.ua в таблицю розмірів. До речі, на сайті ви одразу зможете замовити цей комплектик онлайн, навіть не виходячи з дому, буквально у два кроки. Тож далі вам покупки, друзі!